Всім привіт! Значить, так як я обіцяв, як запущу станок, почнеться якась трошки робота. От, ну, робота є, але прийшло розуміння того, що станок це не зовсім це панацея. Не то, що панацея. Ну, маючи один станок, це не означає, що можна робити все, що хочеш. Тобто, щоб робити все, що хочеш, треба мати ще купа всього різного. Я десь так думав, в принципі, але от з кожним тукається проєктом, що ти хочеш зробити, ти розумієш, що тобі треба на той проєкт купа інструменту докупити, купа матеріалу. Та, тобто, маючи 3 болванки чи 4, яких в мене є, мало що дозволиш собі зробити. Тобто треба буде закупляти з матеріалом різних діаметрів, різної довжини і так далі. І кругляками, і квадратами, і таким матеріалом грубим. Коротше, не все так просто, як здається. Що я сьогодні хочу зробити? Сьогодні хочу зробити, от, знайшов в себе отакий різець, от, старий, поломаний. Це від великого станка. Його. Грубо 24 на 16. От, хочу з нього зробити накатку, а можливо навіть, не знаю, як правильно назвати, це не центровку. В принципі, можливо, можна назвати центровку, щоб зцентрувати деталі в патроні. Тобто, замість накаточного роліка ставиться підшипник, от, і робиться центровка деталі. Тобто підводиться під деталь, і ролік обкатує деталь, і тим самим не дуже сильно зажату, і тим самим її центрує. Побачу. Маю такий підшипник і маю таку накатку. От, зараз подивлюся, що краще мені буде зробити. Можливо, і накатку зроблю. Накатку. Чи як її назвати? Можливо, тут ролик замаленький. Хоча. Менше з тим. Коротше, що я хочу зараз зробити? Я вже попробував, в принципі. Я вже пробував і фрезерувати на ньому. І тут вже торцанув. Як видно. Зараз ще раз пройдуся, торцану його. Тоді буду робити паз. Паз пробував робити різцем. Це дуже довго. Чесно кажучи, мені трошки страшно. Коли різець гуляє, той метал. Мені здається, що і станок в такому варіанті розбивається. Чесно кажучи, дивлюся, не знаю, чи обман зріння, чи воно трошки криво торцануло. Ні, криво. Я, в принципі, догадуюся, чому криво. Тому що, як то кажеться, робивши реставрацію так звану станка, не знаючи, що ти робиш, скажімо так, не попрацювавши на ньому, ти не розумієш, як воно має працювати. Точніше, от зараз, коли я там день на ньому щось там поточив, сліганця, от такі всякі речі, чисто попробувати, як що, де до чого, я розумію, де що б'є, де що ходить, де яка є виробітка, де що треба забирати, починаєш розуміти, що зі станком треба працювати. Не знаю, як на рахунок шабрення станини, можливо, навіть і прийдеться йти до шабрення цього всього помаленьку доходити, але, скажімо так, стільки, скільки він в мене стояв, зараз у нас вересень, він стояв десь в районі з березня,
Тобто це вже півроку стоїть. Ну, я вже не мав терпіння, щоб кажеться, зараз ну, займатися тими всіма шабреннями і так далі. Тим більше кажу, я десь на підсвідомості розумів, що не попрацювавши на станку, починати робити якісь геометрії. Тобто, ну, треба знати, що станок хоче. Коли ти починаєш працювати, починаєш бачити всі дефекти, тоді ти починаєш розуміти, що йому потрібно. От, значить, як будемо торцювати, от десь так зажимаємо його в патрон. І робимо прохід. Чесно кажучи, мені з непривички трошки страшно, коли цього знаходитися. От. От так торцануло воно. Ну, є, чесно кажучи, відхилення. Є відхилення, нема прямого кута. Немає. Ну, я догадуюся, що нема прямого кута. Значить, оцей супорт ходить. Він верх-вниз трошки ходить, і я думаю, що його просто при підході різця просто його викривляє це все діло. Або, ну, я сумніваюся, що це сам патрон. Ну, менше з тим, будемо забирати ці всі нюанси по ходу роботи. По-перше, я зараз не настільки токар, ну, я взагалі не токар, скажімо так, щоб щось точити таке досить складне. Так, але якусь стулочку, я думаю, дам ради випустити. Значить, що зараз робимо? Стараємося вибрати оцю середину, значить, під підшипник. Тоді сверлимо дирку і фіксуємо це все. Можливо, я з прутка виточу таку закльопку велику. Побачимо. От. Наразі йду болгаркою, вирізаю. Вже навіть думав в планах купити фрезу, зробити, скажімо так, тут кріпити до задньої бабки на валі фрезу, тобто, щоб можна було.
Ну, знову ж, це все треба приспособи робити, щоб можна було такі зафрезеровувати ці прорізи. Ну, не все зразу. Так, ну що, пропиляв я отакий проріз булгарочкою. Розмітив, накернив, де буде дирка. Зараз буду сверлити. Зараз будемо сверлити. Не знаю, наскільки рівно це все вийде, бо хто дивиться, знає, тиски робились на скору руку. Тому про якусь геометрію, я думаю, тут взагалі не йдеться. Я так думаю чомусь. О, так що... Будемо пробувати. Так, масло. Як бачите, в мене станок поки що, ну, сверлилку я вже давно тут поставив. А станок ще стоїть не на місці. Скоріше всього, він буде під стіною. Ну, взагалі-то я, чесно кажучи, не знаю ще, де що буде. Оскільки. То все розходиться. Де я зимі буду працювати і скільки. Смикаючи, з одної сторони я довольний, що вже це все запустилось, запрацювало. З другої сторони розумію, щоб це все довести до логічного закінчення, щоб реально на цьому працювати, ще треба не 1000 гривень вкласти. Звичайно, в планах зупинятись на цьому не хочу. Хочу купити ще НГФ. 110-й, фрезерний. Ну, але це в планах. Ну і сверлилку теж би здалося з часом поміняти. Хто бачив відео про токарку на сверлильному, бачили, як воно все б'є. Ну, для таких цілей, я думаю, опа. Я думаю, сверлилка моя підходить, але не для більшого. Так, пройшли. Так, ага, для чого я витягую? Не треба було змішувати, зрушувати. Добре. Не збитись, вже збилося. Так. Зараз треба знайти підшипник, де його дів, і заміряти діаметр отвора. Так, діаметр у нас 8,4. Не знаю, чи я таке сверло найду. 8,4. Знайшов на 8. Сверло поки що роблю проходним.
дуже гостре сурло, звісно. Є отвір. Так як станок непогане бієння має. Мені здається, що тих 4 сотки, десятки точніше, воно і розбило. Десь так. 3-4 десятки. Фу, ну що, тепер треба виточити сюди палець. І можна буде збирати. Так, що ми будемо робити палець? Напевно, з цього прутка, що я показував, що я на ньому тренувався. От з цього прутка. Зараз будемо робити. Чесно кажучи, я от ще не дуже розібрався, як користуватися от лімбами і так далі. Зараз будемо пробувати. Що, поїхали, будемо пробувати. До речі, заготовка має бути десь 30 мм. Трошки треба зайти далі. З лімбами не розібрався, вже казав.
значить, чи заготовка сама гуляє, можливо, в централі її треба було взяти. Або супорт. Супорт у мене трішки гуляє. От, і щось тут не так. Коротше, я не дуже задоволений, якщо чесно. Станком, ну, тобто, ще є один нюанс, що, можливо, різець не по центру. Ну, ці на 14 мм, я дивився, мали би бути в центрах. Але, ще треба дерти, ще треба у нас 11,5, 11,4, ще треба 1,5 мм. Thank you.
Зараз вам хочу тебе далі вимучувати. Так, поточив я цю штуку, той шплінт, чи як його назвати, палець. Звісно, блін, хотілося б бажати кращого. Ну, за інменієм лучшого. Здається, дирка просто криво просверлена. Мені так щось здається. Ну, так, хочу попробувати відрізати це все ножовкою. Не знаю, як воно мені вийде. Хренова ідея. Більше того, отак от вона хоче, да? Не є дуже добре. Подивимося, що за полотно було. Полотно вроді би непогане. Ладно. Відріжу булгаркою. Ну, може попробую різцем. Різцем мені здається. Ну давайте попробуємо різцем. Але справа, чому я не хочу різцем? Тому що його треба вести. Так, от що у нас вийшло. От що у нас вийшло. Єдиний недостаток. Трошки воно все. Ну, сам підшипник не ахті. Але, в принципі, для того, що я хочу, я думаю, ну, його вистачить, тому що, ну, тут точності не треба. Такої дуже. Я тільки що пробував, трохи засильно притиснув, і той підшипник, мені здається, що трішки розлетівся. Ну, то таке. Значить, як би воно мало відбуватися? Факт того, що зробилося, перша, як то кажеться, виріб на цьому токарному, це вже мене тішить. От, то, що воно не зовсім то, що я би хотів. Ну, звичайно, для того треба працювати і ще раз працювати, щоб було те, що хочеш. І вчитися. Основне – вчитися. Значить, зараз хочу поставити оцю болванку. От. Цю болванку. Значить, легенько її затискаємо. Так, як би то мало виглядати. От. Затиснули її. Так, і пробуємо. В принципі, досить непогано, але суть заключалася в чому? Суть заключалася в тому, щоб рівняти за допомогою цього роліка. Зараз ми побачимо. Як воно. Бачите? Тобто в одному місці бере, в одному не бере. От, значить, це вже є бієння, буде бієння. От, є зазор.
Є зазор. Тут починає брати. От для того і суть цього ролика є. Для того він є і зроблений. Так. Що ми робимо? Трошки попускаємо це діло. Підтискаємо і обкатуємося. Звичайно, можна і на швидкостях це зробити. Я вже, чесно кажучи, боюся на швидкостях з тим роліком працювати, оскільки фактично біяння забралося. Фактично, практично. От чіпає. Зараз я докручу патрон, я думаю, що буде. Так. Подивимося на великій швидкості, як воно буде працювати, як буде бити заготовка. Так. Пускачі вимахуються, треба буде з часом міняти. Як видно, заготовка практично не б'є. Маленький дотик і ролик починає крутитися. Зараз назад трошки відпущу. От він зупинився. Для цього була зроблена ця приспособа. Чому іменно вона? Ну так, як я казав на початку, що це мало бути або накатка, або такий ролик для центрування. Ну чому для центрування? Оскільки я сьогодні перший день, можна так сказати, почав щось робити, я розумію всі недостатки станка, всі свої косяки, до яких я не подивився. От виліз ще один косяк, так, якщо я в коробку передач поставив сальники, та в мене тут все сухенько, все, всі прокладочки на солідольчику, все як має бути. От, не на герметик навіть ставив, я ставив на солідол старим дідовським методом. То тут в нас біда. На коробці подач трошки біда, треба це все знову розбирати. Значить, якщо тут є набивка, ставити сальники, бо, як бачите, масло втікає, через шківи втікає, через цей шків втікає. Отут та прокладку треба буде поставити, її там не буде. Ну, тут можна на герметик поставити, можна на прокладку, це не проблема. Тобто от такі маленькі нюанси вискакують. Ну, цей нюанс, до речі, хто буде дивитися, хто, як то кажеться, але розуміється в тому. Я, в принципі, десь приблизно розумію, що це, напевно, що із-за зносу станини. Хоча на оці направляючі я клав лінійку повірочну. І тут був щуп, входив одна десятка.
Тобто, і то не всюди входив, точніше, практично не входив, одна десятка. Ну, я кажу, я не є професіонал, може хтось підскаже. Є от хід самого супорта. Зараз я би вам показати. Ця ручка. Тобто є хід верх-вниз. Ну, якщо є верх-вниз, я думаю, що він трошки гуляє вправо-вліво. От, може хтось підскаже, як це прибрати. Я думаю, із-за цього ходу якраз оці всі непонятки з тим, що тяжко гарно зробити прохід і при обрізці. При обрізці, до речі, таке враження у мене, що за деталь задирає догори. Ну, я так не побачив, але в мене таке враження, що аж патрон піднімає. Хоча так, патрон вручну, в принципі, не виходить, ну, нема ніякого ні стуку, ні шату. От. Тому хто щось трошки розуміється, підказуйте. Буду дуже вдячний за підказки, як з чого починати забирати ці всі люфти. Ну, я розумію, що деякі люфти без шабрення не забереш. От. Це зрозуміло, але може ще хтось щось підкаже розумне. От на тому на сьогодні все. Всім удачі, всім щасливо. Підписуйтесь на канал, будемо щось далі знімати, робити. Ще в планах є тут маленький стапель і так далі. Ну, багато-багато чого є в планах. Треба закуплятися заготовками, треба закуплятися інструментом. І помаленьку, як то кажеться, приводити свої мрії в життя. Все, всім удачі, всім пока, щасливо!